Мексика закрила табір для мігрантів у П'єдрас-Негрес на кордоні зі США. Останні два тижні там перебували близько 1700 нелегалів із Центральної Америки. Місцева влада каже, більшість біженців уже отримали мексиканські гуманітарні візи і їх доправили в інші міста. Проте деякі не захотіли лишатися в Мексиці і взялися форсувати прикордонну річку Ріо-Гранде, щоб дістатися США. Їх перехопили американські прикордонники та повернули до Мексики. Я хочу втілити американську мрію – мати будинок, якого в мене ніколи не було, робити все задля кращого життя. Я намагалася перетнути річку, бо не можу повернутися до Гондурасу. Так само не можу залишитися тут, у Мексиці. Я боюся. В Гондурасі мене вже викрадали. Вимагали викуп 8 тисяч доларів. Але моя родина не має грошей. А у США живе моя двоюрідна сестра.